Проблема з окультуренням загальної території багатоквартирних будинків, напевно, є в кожному подвір'ї Олександрії. Жителі стикаються з такими проблемами, як неприємний запах від несвоєчасно вивезеного сміття, відсутність достатньої кількості лавок, зламаних дитячих гойдалок або взагалі їх відсутністю. Власники квартир будинків по проспекту Леніна 95 і 99 скаржаться на те, що вони готові щось змінювати, але допомоги від комунального житлогоспу, який обслуговує будинки, практично немає. Навіть банка фарби для лавок стає яблуком розбрату між мешканцями і комунальниками. А що стосується житлогоспу, хотілося б сказати, неоднократно к ним обращалась по поводу того, чтобы убрали вот здесь вот мусорную свалочку, сделали в районе нашего дома. Обещают. Ну, будем надеяться на то, что это произойдет, что действительно наведут там порядочек. Потом еще какие вопросы. Вот совсем недавно, 2 недели тому назад, я обратилась, просто попросила, дайте мне несколько баночек красочки, хоть баночку. Приведу нашу детскую площадочку в порядок, освежу ее просто. Ну, в результате чего? Мне обещали, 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 обещали. Сегодня подхожу, а мне говорят, идите к юристу, заключите договор, ваши данные, ваш паспорт, ваш идентификационный код. Только тогда мы на вас выпишем, потом у вас инженера придут, примут работу, и потом только вот таким образом. Это получается так, что нужно, чтобы решить взять банку краски, привести двор в порядок, это нужно целая волокита, как будто мне нечем заняться. В Олександрії є небайдужі до проблем простих олександрійців люди. Депутат міської ради, голова фракції партії підприємців і промисловців, голова громадської організації «Громадська варта» Євген Сайко неодноразово допомагав жителям багатоквартирних будинків зробити їх подвір'я красивішими. Проблему з фарбою підприємець вирішив швидко, купив і віддав старшим будинків, які до нього звернулися. Пользуюсь случаєм, я хочу виразити благодарність велику нашому депутату. Сайко Евгений Гарич. Это человек, который вот очень помог нашему двору. Поставил благодаря ему, у нас есть детские площадочки. Он выделял деньги на сооружение питьевой скважины. Ну, материальную помощь, пусть небольшую, но он оказал. Потом, вот в результате чего я ему позвонила по поводу краски. Я говорю, так и так, Евгений Гарич, вы нам не поможете. Помогу. Названня одного з найкрасивіших подвір'їв Олександрії достойно претендує доглянути двір по проспекту Леніна 99. У перехожих іноді складається враження, що таку красу у подвір'ї зробили працівники житлогоспу. Але насправді це не так. Депутат нам допомагає, я ж кажу, поробив і лавочки нам він поробив. Це і мусорки поставив, щоб у дворі чисто було. Як не є, чисто зараз у дворі дивляться за це. За цим. Ну, житлогосп нам нічого не допомагає. Це я вам одразу говорю. Навіть елементарно просила піска, і піска не привезли. Зараз збираємо гроші самі, щоб закупити діткам піска, тому що весна йде, приїдуть усі дітки на канікули, гулять надо де. У жителів Олександрії є багато ідей, як покращити спільну прибудинкову територію. Але щоб втілити ці ідеї у життя, потрібні кошти. У мене є така просьба, ми хочемо 97-й дом і наш дом. Ми хочемо за трубами зробити для взрослих діток, зробити площадку таку, щоб футбол, волейбол діти грали. Ну, теж ж ніхто нічого нам не знає. Письмо ми написали на Цапюка. Надіюсь, що може він нам розрішить, бо це земля безхозна, нічия. Ну, надіємося, що дасть согласие, то ми хочемо теж своїми силами. Жителі обурені і тим, що коли вони власними силами створюють красу та комфорт на подвір'ях, знаходяться люди, які цю роботу хочуть приписати собі. Житлогосп нічого нам не робить. І в прошлом году вони хотіли пропіаритися теж за наш счет, розказували, написали статтю о том, що все здесь делается, цитирую, за підтримки Давиденко. Ми приглашали ваших кореспондентів для того, щоб оправдати вернуть эту информацию, потому что Давиденко ничего не сделала для нас и ни копейки не было выделено. Единственное, в чем за что им спасибо, в этом году зам старшей дома пошла к начальнику житлогоспа, выпросила, чтобы горку, которая за домом, перенесли сюда для деток, на детскую площадку. Девчонки, которые оборудуют детскую площадку и хотят ее благоустроить, они сами тоже доставали пеньки, сами красили скаты. Все благоустраивается только за наш счет, за счет жителей. Кто-то захотел посадить цветочки на рынок, купили цветочки, цветочки посадили.
Кто-то, конечно, может прийти потом повыдергивать цветочки, да, так тоже бывает. На жаль, не всі люди цінують добрі справи інших людей і загальне майно подвір'я. Деякі гойдалки у дворі будинку по проспекту Леніна, 95, просто зламали. І, за словами старшої будинку, швидше за все це зробили не чужі люди. Хотілося б відзначити, що допомога Євгена Сайка – це вираження взятих на себе депутатських зобов'язань допомоги жителям міста. Євген Сайко каже, що й далі по можливості планує допомагати олександрійцям покращувати їх подвір'я. Але йому хотілося, щоб самі мешканці дбайливо ставилися до їх спільної власності і підтримували порядок в їх подвір'ях.